Шановні колеги, наступного року у вересні виповнюється 125 років від дня народження Олександра Петровича Довженка. У переліку пам'ятних дат, на жаль, цієї немає. Довженко в Україні один – геній світового кінематографу, на якому постала ціла плеяда визначних світових митців. І тому ігнорувати таку дату для того, щоб чергове вшанувати пам'ять великого митця і привернути увагу до українського кінематографу, я впевнений, що це дуже безвідповідально. Тому я прошу включити в перелік пам'ятних дат відзначення на державному рівні 125-ї річниці від дня народження Олександра Довженка. Я не знаю, чи хто-небудь із вас читав щоденник Довженка. Якщо не читали, знайдіть можливість на новорічні різдвяні свята не з дівчатами по Канарах, по Багамах, а почитайте хороші книжки. Зокрема, щоденник Довженка. У своєму щоденнику він писав про заповіт. Його заповіт – це повернутися до України. Тому що Сталін фактично тримав нашого геніального кіномитця у золотій клітці, і вони навіть після смерті його не відпускають. Прах Довженка похований на Новодівичому кладовищі. Я вважаю, що українська влада повинна знайти аргументи для того, щоб шукати можливості виконати заповіт великого митця і повернути його прах на рідну Сосниччину, на рідну Україну. Ми можемо врешті росіянам запропонувати Столипіна, ще закований, борються. Давайте повернемо наших найвизначніших людей України сюди, на рідну землю. І користуючись нагодою, що тут присутньо багато депутатів від Віталія Кличка, я прошу, передайте меру Кличку. У Києві був чудовий кінотеатр імені Довженка на проспекті Перемоги. Сьогодні, на жаль, його немає. Поверніть Києву і киянам Довженка. Це відоме світове ім'я для того, щоб кожна людина могла ходити в кінотеатр Довженка і пам'ятати про славу Довженка, нашого геніального кіномитця. Свого не цурайтеся, чужого навчайтеся, писав Тарас Григорович Шевченко. Давайте. Дякую. Отже, колеги, переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх зайти в зал, зайняти робочі місця.